Мир вам, брати та сестри. Перед нашою загальною молитвою будемо читати частину 33-го псалму. Псалом 33. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсігди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом. Хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа, і підносьте ім'я Його разом. Шукай я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього, і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає, кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі його, бо ті, що бояться його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить довгі дні, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Давид написав цей чудовий псалом в той час, коли в житті йому було нелегко. Він був помазаний на цара над Ізраїлем, але тоді ще панував цар Саул. І ось він мав бажання заподіяти йому зло. І зло не тільки, зло проявлялось в тому, щоб фізично знищити його. І ось він втікає. Він приходить до священника Ахімелеха, і в нього він там зупиняється. І ось після цієї зустрічі, після того, як це відбулось в житті царя Давида, він виразив такі яскраві, сильні свої почуття. Почуття подяки Богові за його доброту і за милість його, та й за незаслужене спасіння. Що говорить Давид в цьому чудовому псалмі? Він має те, що ми прочитали, цих 15 віршів, він має декілька таких чудових думок, чудових уроків. Я би хотів разом з вами над ним коротко порозважати, і щоб ми взяли декілька уроків для свого християнського життя. Перше, з 2 по 4 вірш, Давид говорить про своє бажання. Бажання те, що він бажає благословляти Господа і закликає інших приєднатись до цієї хвали. Він каже, я благословлятиму Господа кожного часу. В своїх діях він рішучий. Хоч він і цар, він сильний воїн, але він знає, що потрібно в житті йому чинити. Славити Господа. Незважаючи на інших, тому що він добре знає, що є тільки один, який достойний цієї хвали. Навіть коли і його милість, коли його Божа благодать нагадує йому про його гріх, він і тоді не перестає віддавати Богові славу. Тут сказано завжди, у всіх обставинах, ситуаціях, навіть в дні смутку, радості і горя, Давид не переставав хвалити Господа. Це нелегко. І коли ми в житті зустрічались з важкими обставинами, чи тоді було в нас бажання хвалити Господа? Хвала йому, тому, хто є величний, дивний і славний наш Бог. Завжди є присутнє те, що людина інколи хоче хвалитись собою, своїми здобутками, досягненнями.
навіть і цар Давид. Але він мав бажання, що його душа буде завжди хвалитися Господом, буде славити його. І та хвала повинна нестись і серед інших людей. Він закликає інших людей хвалити: «Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом». Він звертається до багатьох людей, щоб вони разом з ним приєднались до цієї хвали. Це є дуже важливо, тому що хто усвідомив цю важливу істину в своєму житті – хвалити Господа, поклонятись Йому і славити Його святе та дивне ім'я. І ось перший урок, який є в цих словах, він закликає нас, щоб ми завжди, постійно хвалились тільки нашим Творцем, нашим Господом, який дарував спасіння для всього людства в Ісусі Христі. Далі Давид з 5 по 8 вірш, він говорить про своє життя. Він говорить про те, що він зустрів, про свій досвід, як він приходив до Господа, що він зустрічав в своєму житті і які благословіння він отримав від Господа. Він молився. Молився тою молитвою, на яку він отримав відповідь. Господь дав йому те прохання, про яке він викладував в своїй молитві, і почув його в його біді. І від усіх небезпек визволив мене. Дивно було. В житті Давида було багато різних тривог, переживань. Він багато переступав Господні повеління, але він мав ту силу приходити до Господа в молитві, щоб Господь його простив і благословляв. І він закликає не тільки, щоб робити так, як він це робив, але щоб інші люди, тут сказано, приглядайтесь до нього, свій погляд зверніть на Господа, на Ісуса Христа, і ви отримаєте благословення. Тут сказано, і ви засяєте, ваші обличчя почнуть сяяти тим Божим яскравим світлом, коли ви звернетесь до Господа. Яке велике благословіння! Тут далі сказано про те, що ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його і визволяє їх. Насправді це велично і дивно. Чи можемо ми зрозуміти, що дух є служебний? Господні посланці, вони табором стоять навколо нас, навколо церкви Ісуса Христа, щоб нас берегти. Берегти нас від зла, від недолі, від всяких різних тривог і переживань. Але в нашому житті ми повинні приглядатись до Господа, ми повинні бачити Його обличчя в нашому житті. Тоді ми отримаємо це дивне і чудове благословіння. Далі він говорить про себе, що цей убогий взивав, і Господь його вислухав. Коли ми почитаємо ту подію, яка була особливо була в той час, коли був написаний цей псалом, він, Давид, можна сказати, його життя було таке тривожне. Його не приймали багато людей. Він не мав вірних друзів. Але він мав єдиного, великого друга, мав Господа. І коли він кликав до Господа, Господь його благословив. Отож, будемо пам'ятати завжди в нашому житті, коли в нас є якісь труднощі, переживання, будемо пам'ятати, що ми повинні кликати до нашого Господа, що ми повинні дивитись на Нього, і Він благословить наші обличчя, наше життя засяє яскравим Господнім благословінням. Але це відбудеться тільки тоді, коли ми в нашому житті будемо іти до Господа. Далі з 9 по 11 вірш Давид, він закликає всіх, а особливо святих, до твердої віри, до міцної віри. Він закликає і каже: скуштуйте і побачте, який добрий Господь. В нашому житті ми це звершали. Ми побачили, що Господь сильний, що Господь добрий, і скільки Він нам допомагав в нашому житті.
Далі сказано: «Бійтеся Господа, всі святії». Чомусь тут сказано, щоб ті люди, які покликані, які прийняли Ісуса Христа, щоб і надалі в своєму житті вони боялися Господа. Це є дивні і дуже важливі слова – боятися Господа. Чи не повинні ми завжди в нашому житті бачити Господа, що Він є поряд з нами? Що Він дає нам свою милість, ласку і любов, і що ми повинні в нашому житті чинити лише тільки добро, любов, щоб наше життя було наповнене Господнім благословінням. Зо мною. Давид закликає, щоб і з ним також і ті прославили Ісуса Христа. Тому що тут сказано: блаженна людина, що надію на нього кладе, на Господа, тому що Він є єдиним джерелом благословіння. Слово Боже ще говорить нам про те, що ми повинні і в нашому житті, також Давид закликає, і він хоче навчати. Тут сказано про те, що ходіть, діти, послухайте мене. Можливо, це було пов'язано з тим, що свого часу одного разу мали діти, вони насміхались над Давидом. І він хотів сказати їм деякі такі повчання. Послухайте, послухайте слова Господнього, і я навчу вас страху Господнього. Як важливо, щоб діти, вони з тих ранніх років свого життя були навчені Господніх слів. Щоб вони пам'ятали в своєму житті, що є Господь, якого вони повинні боятись, чинити добро, приємність, щоб Господу була достойна хвала. Ворог хоче заволодіти серцями молодих людей. Сьогодні особливо є це досить, ми можемо це бачити в житті, в оточуючому світі, щоб, заволодівши тими молодими серцями, робити свою працю. Але Давид хоче, він хотів навчати і дітей, щоб вони мали страх Господній. Коли людина отримує благословіння, і ось в останніх словах цих віршів, які ми прочитали, є ніби такий, підкреслює важливу думку. Хто хоче мати в своєму житті добро, мати довгі дні? Кожна людина хоче цього мати. Мати благословіння, мати здоров'я, мати добро, мати довгість днів, щоб Господь наситив її. І тут сказано декілька таких повчальних уроків. Що цей чоловік повинен робити в своєму житті? Перше, свого язика берегти від лихого. Як це важливо? Пильнувати за нашими словами. Які слова виходять з наших вуст? Адже інколи слова можуть розпалювати велике, можуть чинити те, що загорітись якесь полум'я і принести до таких трагічних наслідків. І ось Давид каже: берегти свого язика від лихого, а уста свої від говорення підступу. Ще одне, що тут сказано: відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Коли ми хочемо мати благословіння, будемо пам'ятати в нашому житті, ми повинні відійти від злого. Що таке зло? Що таке беззаконня? Я думаю, Слово Боже нам добре відкриває ці істини, і цього ми не повинні чинити. Не чинити злого, а чинити добро. Шукати миру. А мир, правдивий мир, є тільки в нашому Господі Ісусі Христі. Ми повинні до цього стремитись. І тоді ми отримуємо Господнє благословіння. Слово Боже каже: очі Господні на праведних, уші ж Його
на їхній зойк. Сьогодні Бог нам дає чудовий час. Чудовий час для того, щоб ми могли пам'ятати Його слово, яке ще раз і ще раз говорить нам. Будемо завжди благословляти нашого Господа. Будемо завжди пам'ятати і славити Його святе ім'я. Будемо пам'ятати і урок Давида, який в важких обставинах в своєму житті він підніс свій голос до Господа, і Господь почув його молитву. Давид, і це слово, яке було прочитано в цьому псалмі, воно закликає нас, щоб ми були тверді, міцні в нашій вірі, і тоді ми отримаємо Господнього, Господні благословіння. Ми будемо молитись, просхати Господа, щоб він благословив це служіння, щоб воно було на славу йому, тому що він достойний цієї хвали, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.